Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Привабливий інвестиційний клімат та приватно-державне партнерство. Про це сьогодні говорили на міжнародному форумі Ukraine Invest Talks Дніпро. На Дніпропетровщині вакцинували від коронавірусу майже 88 тисяч людей. З них понад 9 тисяч імунізували вже двома дозами вакцини. Прибирали на каяках. У Дніпрі студенти восьми вишів дісталися на човнах до Зеленого острова і очистили його від сміття. Оновлені газон, бігові доріжки та трибуни. У Кривому Розі триває реконструкція спорткомплексу «Спартак». Народні панцерники. У Дніпрі презентували книгу, у якій зібрані 75 історій про саморобну військову техніку. Вона допомагала українським захисникам на передовій. І про це та інше більш детально. Дніпропетровщина – лідер України за кількістю іноземних інвестицій. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на міжнародному інвестиційному форумі «Ukraine Invest Talks Дніпро». За роки незалежності України в економіку області залучили майже 5 мільярдів доларів. Тож у Дніпрі нині говорили про інвестиційний клімат та приватно-державне партнерство. Всі подробиці далі у сюжеті. Світлофори не працюють, на дорогах затори. Зранку Дніпро паралізувало через робочу поїздку на Дніпропетровщину прем'єра Дениса Шмигаля. Спочатку він завітав на міжнародний форум «Ukraine Invest Talks Дніпро». Окрім нього, сюди з'їхалися представники Офісу президента, очільники парламентських фракцій, мери українських міст, керівники облдержадміністрацій, бізнесмени та експерти. Усе задля популяризації інвестиційного потенціалу регіонів. Онлайн до конференції долучилися представники 40 країн світу. Дніпро, за словами міського голови Бориса Філатова, успішно співпрацює зі 135 країнами світу. Один із найбільших інвестпроєктів – будівництво метро. Залучати нові інвестиції у місто планують і надалі. У переліку найсвіжіших інвестпроєктів можуть бути нові виробничі лінії, наприклад, Непромітизу чи інших компаній. Ще одна наша перевага, яку наразі мало задіяна в економіці. Це велика ріка. Місто є останньою точкою на річці Дніпро, куди доходять сучасні кораблі, чия вантаж і підйомність становить 5200 тонн. Як транспортний хаб Дніпро здатен приймати великі кораблі Середземного і Чорного морів. Успішною роботою з інвесторами хвалиться і тимчасовий очільник Харкова Ігор Терехов. Такий форум планує організувати і у себе. Це банк реконструкції розвитку європейського, це Європейський інвестиційний банк. Ми вместе строїмо сьогодні дві станції метрополітена, закупаємо новий підвіжний состав. Дуже великі інвестиції сьогодні у нас йдуть в розвиття транспортної інфраструктури. Тому ми готові, ми відкриті до співпраці і чекаємо інвесторів. Реформи, діджиталізація. За словами прем'єр-міністра Шмигаля, українська влада покращує інвестиційну привабливість України. Точки уваги держави зосереджені на основних питаннях. Це сприяння розвитку і залученню інвестиціям, сприяння кредитному ринку, розвитку кредитного ринку, довгих і дешевих грошей. І, звичайно, це розвиток інфраструктури. Без цього інвестори не прийдуть, тому що мають бути дороги, мають бути аеропорти, має бути відповідна соціальна інфраструктура. Розвиток інфраструктури, реконструкція лікарні швидкої допомоги у Дніпрі. Тут повністю поміняли комунікації, вікна, дах, оновили фасад і закупили медобладнання. На все витратили 130 мільйонів гривень. Це гроші області, міста та Світового банку. Появился ангиограф современного класса, который будет позволять, не теряя времени, проводить диагностику больных с подозрением на острый инфаркт миокарда и своевременное стентирование. Появился магнитно-резонансный томограф, что очень важно для больных, которые поступают с острым нарушением мозгового кровообращения. Це теж золотий стандарт, це візуалізація процесу на ранніх стадіях. Показали прем'єру і об'їзну дорогу, яка має з'єднати Запорізьку трасу з Південним мостом. Будувати її почали ще у 2012-му, потім проєкт заморозили. Втім, вже другий рік, як роботи відновили. Нині об'їзна готова на 60%. Вартість будівництва – 1 мільярд 600 мільйонів. Закінчити південний об'їзд обіцяють вже наприкінці 2021 року. А будівництво аеропорту у Дніпрі пообіцяв прем'єру.
прем'єр-міністр пришвидшиться протягом 2 місяців. І за 2,5 роки його мають завершити. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Переоформити житлові субсидії треба до 1 жовтня. Зробити це мають ті, хто раніше отримував допомогу в безготівковій формі. Тепер її виплачуватимуть виключно грошима. Оформити заяву необхідно, якщо в оселі фактично проживає менше людей, ніж зареєстровано, а також тим, хто орендує житло, наприклад, переселенцям, зазначили в обласному департаменті соцзахисту населення. Для цього треба подати в органи соцзахисту або відправити поштою заяву та декларацію про доходи. Іншим субсидіантам державну допомогу перепризначать на наступний період автоматично, а це понад 180 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Певні обмеження, які не надають права на призначення житлової субсидії, а це депозит, що перевищує 100 тисяч гривень, це наявність транспортного, більш ніж одного транспортного засобу, вік якого менше 15 років, це навіть наявність транспортного засобу, вік якого менше 5 років. Це наявність 2 та більше житлових приміщень, будинків або квартир. Кількість нових заражених на ковід в Україні зросла. За минулу добу захворіли понад 3,5 тисячі українців. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Одужали майже 17 тисяч українців, найбільше хворих у столиці Харківській, Львівській та Київській областях. А також на Дніпропетровщині. У нашому регіоні діагностували майже 300 нових хворих на корону. Натомість одужали 625 мешканців. Лідери за кількістю інфікованих – Дніпро, Нікополь та Кривий Ріг. Завантаженість ковідних ліжок в госпітальних базах – 23%. Разом з тим, в обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, за останні 2 тижні захворюваність у регіоні знизилася на 16%. Ще 500 тисяч доз коронавак прибули в Україну. Тепер за чинним законодавством на чергову партію вакцини чекає лабораторний контроль. Це інактивований препарат, у складі якого неактивний вбитий вірус. Організм реагує на нього та генерує імунітет, кажуть фахівці. Вакцина надійшла в однодозних флаконах. Для повної імунізації від COVID-19 потрібні 2 дози. Інтервал введення – 28 днів. Температура зберігання ліків – плюс 2, плюс 8 градусів. Препарат не потребують особливих умов. Нагадаємо, раніше Україна вже отримала 1 200 000 доз коронавак із законтрактованих майже 2 мільйонів. На Дніпропетровщині вакцинували від коронавірусу майже 88 тисяч людей, з них понад 9 тисяч імунізували вже 2 дозами вакцини, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Зараз наш регіон – лідер в Україні за темпами вакцинації, нас випереджає тільки столиця. Загалом в області працюють 204 пункти щеплення та 65 мобільних бригад. Імунізують населення 3 вакцинами – препаратом Комірнеті американсько-німецького виробництва, китайським коронавак та корейським AstraZeneca. Ми ще будемо щепити людей, які записалися на центральних порталах. Це портал «Дія», мобільний додаток «Дія» і через кол-центр Міністерства охорони здоров'я. Всього в черзі Дніпропетровської області зареєстровано офіційно більше 41 тисячі осіб. Зараз ми отримуємо з Києва інформацію про людей, які підпадають під першу, другу і початок третьої хвилі. Це особи 65 років і старше з Дії. Сучасного помічника отримали медики 16-ї лікарні Дніпра. Там встановили новий цифровий рентгенапарат та відремонтували кабінет для прийому пацієнтів. У медзакладі кажуть, це дійсно подія, адже попереднику рентгенографа було вже майже півстоліття. І апаратуру жодного разу не оновлювали, а потреба в цьому була кричуща. За день в медзакладі роблять понад 1,5 сотні знімків. Тепер на дослідження медики витрачають до 3 хвилин. До того ж, зображення цифрові, що зручно для лікування, бо інформація моментально потрапляє на гаджет до фахівця. Пацієнт на столі, мгновенно відбувся знімок, зараз же на просмотрщики в травмпункті, в прийомному відділенні і во всіх відділеннях ординаторських у нас стоять комп'ютери, просмотрщики так називаємо, де лечащі доктора бачать непосредственно мгновенно, що відбувається з больним і яке рішення потрібно прийняти.
і в дальнішем оперативно вже займаються ліченням пацієнта. Я майже не відчув, що якийсь там час пройшов. Тобто такого чекання, коли воно закінчиться, не було. Просто швидко, зручно. Нову амбулаторію звели в селі Глиюватка Криворізького району ще донедавна. Кажуть люди, у них був лише фельдшерський пункт, а замість лікаря – медсестра. Тож, аби потрапити на прийом до фахівця, доводилось їздити за 15 кілометрів. Тепер же мають власний і сучасний медзаклад. Там прийматимуть жителів не тільки Глиюватки, а й навколишніх сіл – це понад 3 тисячі людей. На будівництво медзакладу виділили понад 10 мільйонів гривень з обласного бюджету. Приміщення наше довго чекали наші мешканці територіальної громади. На базі приміщення ми маємо декілька кабінетів для прийому лікарів. Поки що наразі я один лікар, лікар загальної практики сімейної медицини, але ми будемо запрошувати до нас і інших лікарів. І мешканці місцеві зможуть отримати саме допомогу, не відбуваючи до району. Тут можна буде первинні всі послуги отримати, такі як здати аналізи, якісь зробити щеплення. Поліція Кривого Рогу затримала хлопця, якого підозрюють у замаху на вбивство своєї вагітної співмешканки. Моторошна історія сталася вчора в одній з багатоповерхівок Долгінцевського району. Під час конфлікту 17-річний хлопець облив горючою рідиною свою 20-річну дівчину і підпалив, а потім втік. Постраждалу з тяжкими травмами ушпиталили. За попередніми даними, у неї 70% опіків тіла. Повідомлення до поліції надійшло вчора близько 4-ї години, що в квартирі в місті Кривому Розі горить дівчина. На місце виїхали поліцейські. За попередньою інформацією, її співмешканець облив легкозаймистою речовиною, після чого підпалив. Поліцейські встановили особу підозрюваного та розпочали його пошук. І за годину хлопця було затримано, йому 17 років. В помешканні був проведений обшук, під час якого вилучена зброя. Вона наразі направлена на експертизу. За вказаними фактами відкрито кримінальне провадження, за фактом замаху на вбивство зараз триває досудове слідство. У Дніпрі презентували книгу про саморобну військову техніку, яка бере участь у війні на сході країни. Видання «Народні панцирники» розповідає про долю 75 броньовиків. Автор книги – військовий журналіст з Києва Сергій Камінський. Погортали сторінки і журналісти відкритого. Саморобний броньовик «Шквал» – один з експонатів вуличної експозиції музею АТО у Дніпрі. Волонтери зробили його з британського позашляховика, створили внутрішній сталевий каркас, щоб кулі та уламки снарядів не змогли пройти всередину. На передовій автівкою користувалася добровольча медична служба «Вітерець». У медиків була традиція називати своїх залізних рятувальників на честь вітру. Історія «Шквалу» серед інших у новій книзі «Народні панцирники». Вони праворульні. Ще великий плюс, тому що ворог зазвичай цілить в це скло. І вони забронювали, по суті, з шматків металу. От тут на двері, на одній двері йшло 4 шматки, вони зварені разом. Кажуть, вони відстрілювали їх. Якщо потрапити в шов кілька разів, то, можливо, можна було прострілити. А так, якщо в сам метал, сам лист, то має тримати. «Народні панцирники» – це книга військового журналіста Сергія Камінського. В ній 75 історій про унікальні військові машини. Їх для захисників, які боронять нашу країну на Сході, створювали волонтери, переобладнаючи звичайні автівки, пікапи, вантажівки. Хоча переважно переробляють джипи. Відзначимо, одна з цих народних майстерень знаходиться на території Дніпропетровщини, в селі Вербки. Оце машина, яка мене спонукала думати над тим, щоб написати книгу. Це в 2014 році, 29 травня, коли я в Ізюмі на блокпосту побачив цю машину, я як автомобіліст її сфотографував, вона мені закарбувалася в пам'яті, і тоді мозок почав працювати над тим, що би от таке створити.
Розповідь про кожен саморобний броньовик займає по декілька сторінок. Там інформація про базову модель, що стала основою для переобладнання, наявне озброєння та бойову долю. Одні військові машини й досі на службі, інші стали експонатами як шквал. Решта остаточно завершили свій бойовий шлях на передовій. У створенні енциклопедії автору допомагав дніпровський історик та волонтер Юрій Фанигін. Саме він розповів Сергію Камінському історію про броньований КАМАЗ 39-го мотопіхотного батальйону. За це отримав книгу у подарунок. Я просто це запам'ятав і все йому розповів на духу, як було. Ну от і все, а тут я вже бачу, що тут два розвороти, чотири сторінки, і унікально, що якісь фотокартки зберіглися, і в процесі десь в мене зберігалися фотокартки, вони були дуже поганої якості, дуже поганого телефону, але вони дуже гарно виглядають у цьому чудовому виданні. У планах автора «Народних панцерників» випустити англомовну версію видання, щоб читачі за кордоном більше дізналися про те, що насправді відбувається на сході України. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 1200 випускників Кам'янського станцювали шкільний вальс, і для них пролунав останній дзвоник. Навчальні заклади міста організували свято, враховуючи карантинні обмеження. Одні школи влаштовували квести, інші – змагання та конкурси для випускних класів. Знімальна група «Відкритого» побувала на урочистостях у колегіумі номер 16. Він один із трьох найкращих освітніх закладів міста. Як там вітали випускників, дивіться далі в сюжеті. Про шкільні роки їм залишаться спогади, ще фотографії. На останньому дзвонику випускники багато знімають вчителів, шкільних приятелів та однокласників. 60 одинадцятикласників залишають цьогоріч 16-й колегіум Кам'янського. Серед них і Дар'я. Дівчина хоче стати кореспондентом і мріє далі навчатися у Львові. Каже, окрім знань, ці шкільні роки подарували їй багато друзів та гарних емоцій. Запам'ятається назавжди мій перший клас та останній клас. Останній клас, на жаль, пройшов не весь у школі, але було дуже весело, багато спогадів залишилося. На святі також вітали переможців міських, обласних конкурсів та олімпіад. А ось одному з учнів за успіхи в навчанні вручили ще й грошову премію. Серед випускників цього року багато переможців олімпіад. Серед наших випускників є стипендіант президента. Серед наших випускників буде багато медалістів. Тому ми покладаємо на них великі надії. Представники профільного департаменту Кам'янської міськради розповідають, не лише колегіум має талановитих вихованців. Відзначилися інші заклади. Тиждень назад буквально ми відзначали наших найкращих учнів, переможців Малої академії наук. 66 робіт нашого міста було надано на обласний конкурс, 33 здобули перемоги, а 7 наших учнів захищали честь Дніпропетровської області на рівні України і 5 стали переможцями. Цього року серед випускників Кам'янського понад 40 претендентів на золоті та срібні медалі. Однак крапки над «і» розставить зовнішнє незалежне оцінювання. До того ж, аби діти мали комфортний простір для навчання, місто крок за кроком ремонтує освітні заклади та оновлює їхню матеріально-технічну базу. Не виключення й 16-й колегіум. Зараз там триває реконструкція. На останньому дзвонику міський голова Андрій Білусов передав закладу 400 тисяч гривень. Їх витратять на нове обладнання для актової зали. Наш 16-й колегіум входить в тройку лучших учебних заведень нашого міста, є одним із лучших області. Спасибо за ваш самоотверженный труд, за те, що вкладаєте в дітей свої знання, передаєте їм свій опыт. Я хочу поблагодарити батьків за те, що допомагають школі, за ваше терпіння. У Кам'янському до організації останніх дзвоників підійшли креативно. Заклади влаштовували на вулиці квести, змагання та конкурси, аби усі учні могли отримати на згадку море позитивних вражень. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Пролунали останні дзвоники і в Дніпрі. Цьогоріч у місті майже 6 тисяч випускників. Зокрема, у спеціалізованій школі номер 129 сьогодні провели у доросле життя 29 старшокласників. Вони відвідали свій останній урок у цих стінах. До свята підготували з десяток сценаріїв, кажуть керівники закладу. Все для того, щоб учням цей день запам'ятався. А ще запросили станцювати останній шкільний вальс випускників 2020 року, які через карантинні обмеження
обмеження, були позбавлені цієї можливості. Крім того, старшокласники зробили безліч світлин на спеціально створених локаціях. В цих локаціях діти мали змогу і привітати один одного, і послухати привітання від учителя, а паралельно з цим відбувалися події, які були прописані нашими сценаріями. Коли головна героїня сьогоднішнього дня Мері Поппінс разом із своїми помічниками вітала учнів школи із завершенням цього навчального року. У нас був дуже дружній клас, всі завжди допомагали одне одному. У нас дуже чудова класна керівничка Олена Вікторівна, у нас чудовий директор, завжди допоможе, завжди підбадьорить. Було дуже весело, позитивно, в принципі, все найкраща пора нашого часу. Школярів Дніпра з останнім дзвоником оригінально привітали керівники дніпровських шкіл. Вони записали відео з побажаннями гарно провести літні канікули та навіть влаштували флешмоб. На відео кожен директор поблизу своєї школи калатає у дзвоник. Нагадаємо, вперше таку відеодобірку із привітаннями записали рік тому, коли на тлі пандемії скасували всі урочистості. Цьогоріч святкові лінійки відбулися, втім директори шкіл вирішили зробити відеозвернення приємною традицією. Літо починається не з 1 червня, а з останнього шкільного дзвоника. Гарних канікул, відпочинку і щасливих літніх вечорів! Збирали сміття, ходячи на каяках. У Дніпрі студенти восьми вишів збирали непотріб на Зеленому острові, який неподалік Манулівського пляжу. Акція – частина програми «Екоосвіта Дніпра 2021», до якої залучають молодь. У суботнику взяла участь і знімальна група відкритого. По техніці безпеки на воді. Ви в каякі сидіть ровно, корпус не завалюєте ні вліво, ні вправо. Пройшли інструктаж, озброїлися веслами, рукавичками, сміттєвими пакетами. Тепер гайде робити Зелений острів чистим. Студенти дніпровських вишів кажуть, тільки за перші півгодини роботи вже купа зібраних пляшок, пакетів та дрібного сміття. Багато бутилок, пінопласта, стекла теж збираємо. В основному бутилки, а то алкоголю. З радістю приймаю участь в цьому екологічному проєкті, тому що, як ми знаємо, по статистиці Дніпро в Україні третій в топі самих загрязнених городів. І, звісно ж, цю ситуацію потрібно якось улучшати. Дніпр дуже грязний, і особливо вот возле берега. Тому людям потрібно активізуватися і старатися не оставляти мусор на пляжі, забирати його з собою, ну і желательно сортувати, звісно. За безпекою на воді стежить водна поліція. У воді ж студентам допомагають чистити прибережну територію водолази та громадські активісти. Вони допоможуть доправити сміття на звалище. Весь мусор збирається в мішки глобально. Весь цей мусор ми доставимо на берег силами наших двох громадських формувань. От ви бачите, дві лодки нас. Ми це все достанемо на берег і далі це вже буде транспортовано на звалище. Організатори екологічної ініціативи кажуть, бажаючих привести до ладу Дніпро завжди вдосталь. Найбільш активна – молодь. Того року ми проводили вперше акваплогінг і зрозуміли одразу з берегу, що це цікавить не просто студентів, що це цікавить не просто керівників університетів, не просто нас як активістів і як людей, які створюють проекти. Це цікавить кожного в нашому місті. Такий суботник, кажуть, вже третій. Уже встигли прибрати Шевські та Монастирські острови. Зелені цьогоріч обрали не випадково, аби повернути йому туристичну привабливість. Чим більше хлопців будуть приймати участь, чим чище буде, а найголовніше, вони втягуються в процес усвідомлення, що не треба гадити там, де ти живеш. І місце відпочинку після себе треба вбирати. Ну, мусор ми завжди збираємо достатньо прилично. Зелений острів прибирали майже півсотні бажаючих. За декілька годин їм вдалося зібрати понад 120 мішків сміття. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Підкорили спортивний олімп. Дніпровським скелелазам допомогли рідні стіни. На домашньому чемпіонаті України наша молодь зайняла весь п'єдестал пошани. Золоті, срібні і бронзові медалі у трьох видах програми вибороли Софія Тимченко, Рафаель Казбекова, Анастасія Скідан і Єва Родіонова. Загалом за призи всеукраїнського турніру у Дніпрі змагалися майже 200 спортсменів із 10 регіонів.
На цьому поки все. А от ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще, і все буде добре.